Фотомайданчик замість туалету. Один із радянських арт-об'єктів отримає нове життя. Це фігурна стіна на проспекті Пушкіна. Її звели у 1976-му до 200-ї річниці міста. Відтоді об'єкт повільно руйнувався. Нині біля нього місцеві п'янички влаштували громадський туалет. Ініціативні студенти-художники вирішили відновити стіну. Пошкоджені елементи реставрували, усе відштукатурили та перефарбували. А замість розбитого асфальту перед об'єктом з'явився бетонний майданчик. Його викладатимуть у три шари у вигляді фігурних сходинок. Всю композицію виконають в оригінальних сірих тонах, а справа від стіни домалюють чорно-білий мурал. Відкрити оновлену фотозону планують у першій половині серпня. Это место хочется вернуть к нему внимание, хочется его как-то подсветить и сделать его такой небольшой местной достопримечательностью, для того, чтобы сюда приходили просто любоваться и фотографироваться.